27 вересня святкує свій день народження канадська співачка Авріл Лавін. До речі, в перекладі «Авріл» означає «квітень». Співала дівчинка з дитинства. Батьки підтримували її в цьому. Співачка не любила навчатися в школі. Замість уроків вона вчилася їздити на скейті. Саме цей факт допоміг їй втілитися в образ скейтерши Розбишаки. Заради музики Авріл Лавін і покинула школу. Тільки в грудні 99-го року, виконуючи кавер пісні в одному з магазинів, вона познайомилась зі своїм першим менеджером Кліфом Фабрі. Продюсер із студії Arista Records був настільки вражений талантом співачки, що одразу запропонував їй контракт на $1.5 мільйона. В 2002 році випустили перший альбом «Let Go», який посів друге місце в чарті Billboard 200. В кінці року альбом став платиновим 4 рази в США, що зробило Avril затребуваною та популярною у світі. Сінгл з цього альбому «Complicated» став найпопулярнішим в Канаді. Про це свідчить 83-й рядок в списці найпопулярніших пісень десятиріччя. До речі, саме за цей кліп співачка і отримала свої перші нагороди. Зокрема, найкращий новий артист за версією MTV, 4 нагороди Джуно, 8 номінацій Гремі і багато інших. Співачка прокинулася знаменитою. Після цього вона випустила ще 2 альбоми «Under My Skin» та «The Best Damn Thing». Сингл «Girlfriend» з останнього стала визитівкою для співачки. Пісня була записана іспанською, французькою, італійською, португальською, німецькою, японською та північно-китайською мовами. Крім вокальної діяльності, Авріл почала займатися коміксами. Основою сюжету зробила дівчинку-підлітка Хану, яка вчилася долати свої страхи. Спробувала співачка себе і в якості моделі. Авріл декілька разів знімалася для журналу «Максим». Після цього деякі концерти хотіли відмінити, бо вважали співачку занадто сексуальною на сцені. Багато пісень стала писати для фільмів. Так, в січні 2010 року, працюючи з компанією Disney, вона написала сінгл до стрічки «Еліс» Тіма Бертона. Found myself in Wonderland. Get back on my feet again. Також Лавін знімалася в фільмах «Нація фастфуда», «Паство» та «Долаючи дистанцію». А ще озвучила білого опосума Хізер в мультфільмі «Лісова братія». Лавін випустила свою колекцію гітар, одягу. Особисте життя артистки не таке вдале, як її кар'єра. Співачка була заміжня за вокалістом гурту «Sum 41» Деріком Уіблі. Пізніше зустрічалася з моделлю Броді Дженнером. Останнім чоловіком Авріл був соліст гурту «Нікелбек» Чет Крюгер. Їх поєднала робота над синглом «Let Me Go». Але в 2015 році вони розлучилися. Love's never too late. Зараз Авріл активно розвивається, займається кемпінгом, рибалкою, полюванням, але від шопінгу із своїми друзями також не відмовляється. Чекаємо нових пісень!